знає усе з Божої руки. Печалі, біди і випробування. Лиш сили в Господа та мудрості проси. І сповнить серця твого він бажання. Життя, як нива, простягнулось. Стеблом родючим повниться воно. Яке плодами повне, аж зігнулось. І жде Господній жнив уже давно. А часом стерінь гостра, ноги коле, здається, не пробігти й не пройти. Та знай, на все в житті Господня воля не дасть тобі надміру він нести. Коли проблеми серце обривають, тривоги різні все летять, як стріли, ти знай, що це дочасно, все минає, і Богу розкажи про наболіле. Він знає, як в житті тебе провести, йому відомі непромовлені молитви. Нехай надія у душі воскресне, душа нехай не знемагає у битвах. З тобою Бог, а з ним усе під силу, хіба його рука коротша стала. І з Богом неможливе є можливе, до нього йди, що у житті б не сталося. Усе сприймай, як з Божої руки. Господь не хоче гіршого для тебе, він буде тебе завжди берегти і допомогу вчасно дасть із неба. Слава Богу!